Триває наш спеціальний ефір. Моє ім'я Алла Кошляк. Мовлю до вас із Києва. І на зв'язку із нами зараз є журналістка «Голосу Америки», блогерка, лінгвістка Ксенія Туркова, з якою ми будемо говорити про нові наративи, які з'являються у російській пропаганді. І, зокрема, навіщо росіянам присвоювати українську мову? З одного боку, російська пропаганда каже про те, що України як держави немає і української мови як окремої немає, але з іншого боку намагається її привласнити. Як взагалі це відбувається і, власне, звідки з'явився цей новий наратив? Алла, привіт, дуже рада тебе бачити, і привітання слухачам Радіо НВ. Ну, я звернула на це увагу, по-перше, коли я почула, що Маргарита Симонян, головний редактор Russia Today, вона казала, не віддамо українську мову Зеленському. І це мене дуже здивувало, і я подумала, що це, напевно, якась зміна наративу, тому що до цього я таких речей не бачила. І Маргарита Симонян навіть щось там написала українською мовою на своєму телеграм-каналі, і казала «будь ласка», і вона згадала, як вона жила в Краснодарському краї, і там розмовляли, ну, таким суржиком, і там було багато українізмів, і вона казала, не віддамо українську мову Зеленському. А потім, ну, буквально через тиждень-два, з'явився цей кліп співака, репера проросійського, мешканця Маріуполя, наскільки я розумію, Акіма Апачева. І цей кліп, теж, наскільки я розумію, був створений Russia Today. Я думаю, що слухачі бачили вже цей кліп, він був дуже широко розповсюджений. І мені його надіслали друзі з України, так я його і побачила. І це дуже... Ну, яскравий приклад такого відзеркалення, я про це написала текст для «Голосу Америки», що ми бачимо у цьому кліпі. Ми бачимо, як на згарище, на розвалинах Маріуполя йде дівчина обгорнута у прапор, російський прапор. І вони співають українською мовою, але там є слова, яких не існує в українській мові, але це виглядає, ну, як українська мова. І вони співають про те, що вони, там є така, ну, такі слова є, ми також забираємо мову. Наш Крим, щось таке, ми також забираємо мову. І я теж на це звернула увагу. І що ми там бачимо? Як завжди персоніфікується Україна? Україна завжди персоніфікується як дівчина, обгорнута, ну, часто, обгорнута у прапор, вона йде по полю, там, між квітів. Ми бачимо дівчину обгорнуту у прапор, яка йде по розвалинах Маріуполя. Тобто це теж такий віддзеркалений, і я б сказала, вкрадений образ. Вони це вкрали як пральну машинку. Цю картинку просто. Цей спосіб відзеркалення вони дуже часто використовують як інструмент. І зараз вони хочуть зібрати українську мову. Я насправді не знаю, навіщо, але, ну, про це теж можна поговорити. Ну от, до речі, що російській пропаганді може це дати? Які козирі це для них створює? Які козирі? Ну, тут можна тільки про це гадати, розмірковувати. Можна припустити, що це робиться для тимчасово окупованих територій, наприклад. Тому що... Ну, вони розуміють, що люди не будуть відмовлятися від української мови, просто це
технічно, фізично, я не знаю, ну неможливо це зробити. Що тоді треба робити? Треба це привласнити. Може вони там будуть говорити про те, що там якась особлива російсько-українська мова, якийсь там варіант. Це просто здогад. Я не знаю, як це буде, але і ми не знаємо, що їм спаде на думку. Але можна припустити, що це робиться для окупованих територій. Також, напевно, для західної аудиторії, тому що вони можуть сказати, що ви кажете, що ми тут тискаємо мову. Так отже, ми її не віддамо, українська мова. А тут один наратив суперечить іншому, тому що, як ти сказала спочатку, вони завжди руками говорили про те, що української мови не існує, а зараз вони кажуть, що це українська мова завжди була, і вони її не збираються віддавати. Це дуже дивно. Мені це нагадало, як Росію часто порівнюють з аб'юзером. Стосунки Росії та України – це такі аб'юзивні стосунки, і Україна – жертва, Росія – аб'юзер. А я б сказала, є така аб'юз, він дуже такий різноманітний буває, і є також газлайтинг. Мені це нагадало газлайтинг, коли сьогодні людина каже щось одне, завтра інше, і жертва вже нічого не розуміє. Жертва думає, що це вона може там з глузду з'їхала, вона нічого просто не розуміє, що відбувається. А це є метою газлайтера. І тут у ролі жертви, напевно, російська аудиторія, тому що вона нічого не розуміє. Вчора їм казали, що України немає, української мови немає. А сьогодні їм кажуть, що українська мова, ми не віддамо українську мову. Це просто для аудиторії от такий газлайтинг робиться. А якось взагалі можна пояснити, чому навіть в таку суперечливу пропаганду росіяни продовжують вірити? Коли їм сьогодні кажуть одне, завтра кажуть інше, а вони не ставлять запитань, не піддають сумніву те, що їм там з екранів телевізора чи з сторінок газет заявляють. Це дуже важко сказати, як це працює, тому що я знаю людей, для яких це працює, і вони вірять усі наративи російської пропаганди, але я не знаю чому. Напевно, тому що це робилось роками. І як я вже казала, це як газлайтинг. Це такий типовий газлайтинг, як він працює. Жертва просто заплутується в своїх уявленнях про те, як і що відбувається у світі і в її житті. Вона дезорієнтована. А коли людина дезорієнтована, вона вірить, сьогодні вірить в одне, завтра вірить в інше. Я би сказала, що це спецоперація проти російських телеглядачів, російської аудиторії, яка робилась годами, роками. І зараз з цим не можна нічого зробити. Дуже важко буде щось зробити. Ще хотіла би в тебе запитати, як під час війни змінюється, власне, сама мова? В українській мові ми помічаємо, якесь на позначення якихось явищ, якісь нові, дуже часто такі жартівливі штуки, як там про Чорнобаївку, відчорнобаїти, та? Як змінюється російська мова під час цієї фази війни? А я, до речі, підготувалась до нашого ефіру, і я в
Такі спеціальні футболці з дуже відомою фразою Володимира Зеленського: «I need ammunition, not a ride». Мені потрібна зброя, а не евакуація на таксі. Там є різні переклади. І я цю футболку замовила тут у Сполучених Штатах на Амазоні. Я спеціально вдягнула цю футболку, щоб показати, що меми – це дуже важлива частина дискурсу про війну зараз. Ми думаємо, що меми – це щось таке веселе, але не тільки. Вони дуже важливі, і вони дуже багато розповідають про те, що відбувається, насправді відбувається в Україні, розповідають аудиторії в інших країнах. Я би хотіла не тільки про російську мову поговорити, взагалі, якщо можна. Дійсно, мова змінюється під час війни, і ми це бачимо. І я тут хотіла би розповісти про декілька категорій. Ми бачимо, по-перше, що відновлюється і вже актуалізується, я би сказала, мова Другої світової війни. Тому що коли війна тільки почалась, і ми почули словосполучення такі, як бої тривають там у Харкові, окупанти, загарбники, ці всі слова, які в нас мають асоціації з Другою світовою війною, з фільмами, книжками. На початку війни це було дуже... це такий був когнітивний дисонанс. Ти просто не розумієш, коли це відбувається. Не можеш повірити, що це відбувається прямо зараз. Тобто це така велика група слів, словосполучень з мови Другої світової війни. Друга група – це меми, про які я вже почала говорити. І це теж дуже, дуже важлива група. Чому важливі меми, на мій погляд? Тому що дуже багато мемів, вони міжнародні, і вони перекладаються різними мовами. І це допомагає людям у Сполучених Штатах, у Франції, я не знаю, у Німеччині, у різних країнах зрозуміти, що відбувається через таку масову культуру, через меми, тому що ми знаємо, що мем – це одиниця культурної інформації. І вона допомагає донести цю інформацію, тому що не завжди серйозні тексти допомагають. І я тут читала у Вашингтоні лекцію про Володимира Зеленського. І там мене спитали, а чи можна за допомогою мемів розповісти росіянам в Росії, що відбувається в Україні? І я думаю, що це дуже цікаве питання, я про це не думала. За допомогою мемів, не там розслідувань серйозних, це дуже важливо. Але меми – це теж інструмент. І ми бачимо дуже багато дуже гарних мемів, які розповідають про, відображають хоробрість українців, президента, які відображають поведінку Росії, поведінку російських військових з цими усіми пралками і іншими речами. І це дуже важливо. А третя група – це мова ворожнечі. І це теж дуже, дуже цікаво за цим спостерігати. Звісно, дуже багато мови ворожнечі в російській пропаганді. І зараз вони, ось ти спитала, як змінюється російська мова. Я помітила, що у 2014 році, пам'ятаєш, вони постійно казали «карателі, карателі». Потім це зникло. А зараз знову вони використовують це слово. Я буду мовою оригіналу говорити, карателі, шайка головорезов,
тобто нацики, вони навіть не кажуть на телебаченні, вони кажуть нацисти, але дуже часто вони навіть у новинах вони кажуть нацики. Тобто використовують ну просто відкрито, відверто мову ворожнечі. Але українські медіа і ну медійний простір і політичний теж використовує мову ворожнечі, але ту орки, рашисти, це якщо б мене спитали там 10 років тому, рашист, орк, це якщо ми так говоримо про росіян, це мова ворожнеча чи ні? Я б сказала, так, це мова ворожнеча, об'єктивно. Але зараз я помітила, що в українському мовному просторі це вживається як нейтральні слова. Тобто вони вже стали нейтральними. Просто кажуть, там орки щось знищили, рашисти зайшли сюди, туди. Тобто це використовується як нейтральне, і це насправді ну така, напевно, мовна трагедія, тому що це Росія може побачити результат того, що вона робить. Зараз орк і рашист – це нормальне слово. І це ну, дуже сумно за цим спостерігати. І четверта група – це дефініції, які зараз переосмислюються. І тут я буду говорити про англійську мову. Тому що англомовні медіа, журналісти, вони не завжди розуміють нюанси, що точніше буде відображати деякі речі. Наприклад, англомовні медіа, вони дуже часто використовують дефініцію «Putin's war», «путінська війна». Але я знаю, що багато українців з цим не згодні, тому що це, і вони кажуть, що правильно казати «Russia's war». Тому що ми знаємо, що багато людей в Росії підтримують цю так звану спецоперацію. І ну я вважаю, що можна і йде дискусія навколо контексту. Як вважати Putin's war, Russia's war, Putin's Russia's war? Тобто ми бачимо дискусію на цю тему і також про здатися, наприклад, про бійців Азова. Вони здалися чи ні? Тому що в англомовних медіа вони пишуть surrender, здалися. Але українські медіа не використовують це слово. Вони кажуть, що це був результат дуже важких перемовин. Це вони не здалися і вони не збиралися здаватися. І йде дискусія навколо дефініції, і мені здається, що вона така міжнародна, міжмовна дискусія, вона дуже важлива. Якщо говорити ще от про мову, в мене насправді, не знаю, немає єдиної позиції, чи правильно це, чи неправильно. Хотіла би от з тобою теж порадитися. Я зазвичай кажу, що ні, от називайте російських солдатів російськими солдатами. От конкретне зло має бути назване. От. Але з іншого боку, ось орки і рашисти в медійному полі вже цілком вживані слова. От де тут баланс? Як витримати чи варто? Чи варто вживати такі слова? Чи варто все ж таки позначати, ну називати зло злом? Війну війною, російських солдатів російськими солдатами? Або чи можна вживати орки та рашисти? Ну, вони вже вживаються тут. Ми нічого не можемо зробити. Ну, якщо б ми були в ідеальному світі, то я би сказала, що не можна вживати слова орки та рашисти. Але вони вживаються, і я цілком розумію, чому. Тому що мова, ну, не можна розглядати мову окремо від усього, що відбувається. Навіть у лінгвістиці є такий термін екстралінгвістичні фактори. І треба звертати на них увагу. Якщо ти не звертаєш на них увагу, ну ти нічого не розумієш у мовних питаннях. Не можна так окремо розглядати. Зараз великий екстралінгвістичний фактор – це війна. І так, під час війни змінюється мова, і ми не особливо українці і українські медіа
ну, це було б дивно, якщо б ми там західні медіа їм казали, що ви недостатньо нейтральні. Ну, звісно, українські медіа недостатньо нейтральні, тому що Україна це жертва, і зараз військовий стан, і є агресія. І в тому числі за допомогою мови Україна протистоїть цієї агресії. Це екстралінгвістичний фактор. Так що я не знаю. Ну і російські, в мене є подкаст щодня, такий новинний подкаст на «Голосі Америки». І я там кажу росіяни, російські солдати. Але я не вживаю, звісно, слова, такі слова, як орк та рашисти, я про них розповідаю, що такі слова є, і що вони зараз стають нейтральними. Але я сама їх не вживаю під час новин. Але я розумію, як я вже сказала, чому українці їх вживають. Ксенія, я тобі дуже дякую за розмову. Дякую, що знайшла час поговорити з нами за ту роботу, яку ти робиш. І окрема подяка за цитату на футболці. Ксенія дуже Туркова, дякую. Журналістка «Голосу Америки» була з нами на зв'язку. Я ж на цьому сьогодні в ефірі з вами прощаюся. Дякую, що слухаєте і бережіть себе. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.